Ми у Хмельницькому обласному медичному центрі психічного здоров'я. Моя співрозмовниця Анна Литвинова. Вона лікарка-психіатриня, психологиня. І будемо говорити ми з пані Анною про те, що таке депресія, як її подолати, та як на ментальне здоров'я людини впливає війна. Вітаю вас, пані Анно. Вітаю. І перше питання, що таке депресія? Депресія – це такий психічний розлад, який характеризується в першу чергу це зниженням настрою, який є стійким більше 2 тижнів і займає більше половину дня. Також туди додаються такі симптоми, як зниження відчуття інтересу до тої діяльності, яка раніше приносила цей інтерес, і така психомоторна загальмованість або навпаки може бути ажитація. Крім того, є безліч інших симптомів, серед яких можуть бути порушення сну, як в сторону або тривалого неспання, інсомнії, або в сторону навпаки – занадто великих, тривалих снів, коли людина спить занадто довго. Можуть бути порушення апетиту, порушення, які пов'язані з відчуттями якихось неприємних відчуттів в тілі, болі в тілі. Взагалі депресія, вона досить така широка в своїй симптоматиці і, власне, якраз поставити вірний діагноз зможе тільки лікар-психіатр. Чи правильно я зрозуміла, що людина не може сама діагностувати чи ідентифікувати свій стан як стан депресії, бо, власне, у всіх нас такий стан зараз, який, можливо, навіть близький до депресії, то як людина сама не може це визначити? Людина, звичайно, може запідозрити, відчути певні симптоми, але остаточно поставити діагноз може лише лікар-психіатр. Коли настає той момент, коли треба звертатися до спеціалістів, до лікаря. Я би сказала так, що якщо ви відчуваєте, що щось в вашому житті змінилося, ви вже не можете виконувати ті обов'язки, які раніше вам давалися досить легко. Навіть якщо це звичайні обов'язки по дому, чи робочі обов'язки, чи обов'язки свої як члена суспільства, як мама чи тата. Якщо ви відчуваєте, що є стійке зниження настрою, яке триває більше 2 тижнів і займає більшу половину дня, то дійсно вже варто насторожитися і звернутися за допомогою до лікаря. Що стосується спілкування з іншими людьми, можливо, хтось побачить і зверне увагу свого знайомого чи рідного, що з ним щось не так. Так, це теж дуже важливий є момент, тому що не завжди людина здатна критично оцінити свій стан. Да? Тому якщо хтось із близьких ваших теж, ви бачите, якось себе останнім часом поводить не характерно для нього, має завжди пригнічений настрій, не хоче відвідувати з вами ті якісь, можливо, заняття, чи займатися тою діяльністю, яка раніше була дуже приємною, то теж варто якось звернути на це увагу близької людини і сприяти тому, що була надана вчасна допомога. Чи схильні діти до депресії, чи можуть вони страждати на цей розлад? Так, звичайно, діти, на жаль, теж схильні до депресії. І особливість у дітей є те, що в них інколи буває не просто пригнічений настрій, а буває такий на грані дратівливості, імпульсивності. І часто це може бути сприйнято як просто якісь такі розлади поведінки, або дитина якось виридує. Капризує. Так, капризує. Тому теж слід на це звернути увагу і бути пильним до стану своїх дітей. А можливо, є якісь риси характеру людини? Ну, якісь, ми ж всі різні. Угу. Хтось більше схильний до такого депресивного стану, хтось менше. Для того, щоб розвинулася депресія, потрібно декілька факторів. Один з них – генетичні фактори, які ми можемо дослідити, коли опитуємо пацієнта, дізнаємося, що, можливо, хтось в роду мав певні проблеми теж такого плану, то тоді схильність до депресії буде зростати. Плюс є певні особистісні характеристики, які характеризують особистість. І, наприклад, це може бути така, знаєте, сенситивна, чутлива людина, яка дуже близько вже сприймає до серця. Творча, можливо. Творча також. І люди такі, вони дійсно більш схильні до депресії. Це правда. А чи має значення, що саме пережила людина і що спровокувало у такий депресивний стан? Можливо, є люди, які приїхали до нас з зони бойових дій, вони бачили страхи такі, пережили це все. І ми, які в меншій мірі це все переживаємо, від цього залежить можливість впасти в депресію? Ви знаєте, є таке поняття як критична подія. Це така певна як точка запуску розвитку депресії. Але якщо ви поспостерігаєте за усіма переселенцями, навіть не в усіх
людей буде розвиватися депресія. Це говорить про те, що все-таки в людини є певні компенсаторні механізми. І все-таки особистісні фактори дуже великий вплив мають на те, чи вона все-таки розвинеться, та депресія, чи ні. І так само ми, люди, які, можливо, в відносному тилу знаходимося і не стикаємося з такою кількістю травматичних подій, стресових факторів, але все одно, якщо ми читаємо інформацію, якщо ми маємо розуміння того, які є події в Україні, ми все одно травмуємося тої інформації. І це теж може стимулювати розвиток депресії в людини схильної до депресії. Не можу не запитати вас про наших захисників, людей, які найжахливіше, напевно, бачили і продовжують бачити, як у них, чи часто в них зустрічається депресивний стан? Ви знаєте, загалом, якщо ми говоримо про поширеність серед населення всього, то депресія складає десь 12-17%. Це незалежно від того, так, соціальних процесів? Так, незалежно. Стосовно, якщо ми говоримо військових, то в них процеси всі ментальні, знаєте, протікають особливо, тому що вони все-таки, коли перебувають в зоні бойових дій, вони знаходяться в стані такої мобілізації, бойової готовності. В них усі механізми спрямовані на те, щоб вижити, щоб максимально стабілізувати свій стан. І вони там все-таки більш стійкі до розвитку таких симптомів і власне депресії. Але, звичайно, якщо були якісь, наприклад, ситуації ще до того, як вони попали безпосередньо в зону бойових дій, то ймовірність розвитку там вже на передовій вона зростає. Там, звісно, вони мобілізовані, а коли сюди повертаються? От коли сюди повертаються і тут вже відбувається навіть процес якоїсь реабілітації відносно там від якогось поранення і так далі, то може виникати різна симптоматика і в тому числі депресивна. А чим небезпечно незвернення до лікарів? Ну, само пройде, ніби як кажуть у нас. Ви знаєте, це дуже часте явище, і, напевно, з усіх пацієнтів, які, власне, справді потребують лікування, звертаються за допомогою, це тільки, напевно, відсотків 25. Це насправді, тому що все-таки в нас так прийнято, знаєте, казати, що там зберися, не лінуйся, це ти просто там собі щось придумав чи придумала, і це ніби не захворювання рахується. Але насправді ми сьогодні знаємо, що то дійсно існує таке захворювання, і воно, знаєте, так би виглядало, якби ми казали людині, яка має цукровий діабет, сказати теж зберися, не нервуйся там, зараз інсулін сам почне вироблятися. Так само і тут. І тому дуже важливо все-таки звертатися за допомогою вчасно, тому що незвернення за допомогою, воно вартує якістю життя, мінімум як, тому що дуже сильна депресія впливає на якість життя. Ну, а максимум – це те найжахливіше, що ми всі боїмося, таке ускладнення, можна сказати, депресії, найжахливіший наслідок – летальні, суїцидальні спроби і суїциди. Таке може бути. Одною з причин, навіть ще за мирних часів, було те, що це дорого йти до лікаря. Оцей центр, як тут відбувається прийом пацієнтів? На даний момент в нас Національна служба здоров'я України, вона покриває ці витрати. Тобто пацієнт приходить і огляд психіатра, психолога, це все включено в пакет послуг. Тобто він отримує ці послуги в рамках тої державної компенсації. Це аж до тої пори, поки цей гострий стан пройде, чи повністю людина позбудеться депресивного стану? Повністю. Процес весь лікування. Аж поки людина так, не одужає. Так. Чи можете ви сказати, як змінилася кількість людей, які звертаються? З урахуванням того, що до нас внутрішньо переміщені особи сюди приїхали, та й, власне, і жителі Хмельниччини. Чи змінилася кількість? Дійсно, кількість людей змінилася, тому що дійсно наплив людей сам збільшився. Якщо говорити про спектр розладів, які є, вони завжди, депресивні розлади, були одні з перших з усіх психічних розладів. Зараз також вони разом з тривожними розладами на перших позиціях. Що робити, так, превентивно, щоб не впасти в той стан, який буде потребувати вже втручання спеціалістів. Що б ви порадили людям? Можливо, менше читати новин?
Ви знаєте, це один з факторів, так. Я би сказала так метафорично, в кожного з нас є певний заряд, от як в мобільних телефонах, які ми заряджаємо кожен день. Такий заряд нам потрібен для того, щоб справлятися з різними тими стресовими подіями, які нам зустрічаються кожного дня. І ми періодично його витрачаємо, в тому числі, коли читаємо ці новини, чи коли робимо якусь роботу, яку ми мусимо зробити, так. Але ми часто в тих всіх подіях, які зараз нас оточують, вважаємо за непотрібне просто поповнювати той ресурс. Нам потрібно робити ту діяльність, яка нам приносить задоволення, радіти життю, продовжувати жити в першу чергу. І, напевно, робити щось таке, що потрібно ще комусь, а не тільки нам особисто допомагати. Якщо це дає ресурс, то так. Так. Я про ресурс саме, щоб ми трошки були більш наповнені і не входили в той депресивний стан в плані декомпенсації психічного стану. Якісь речі, які точно допоможуть? Це, знаєте, виглядає як чарівна пігулка. Речі, які точно допоможуть, це відпочивати щодо того, як втомилися. Знаходити час на те, що вам подобається. І якщо відчуваєте, що щось вже не так, то звертатися за допомогою професійною і не займатися самолікуванням. Оце і точно допоможе. І не чекати, поки саме так, пройде. Так. Дякую вам за розмову. Ми спілкувалися з Анною Литвиновою.